великі шанси, що нестабільність, яку активно грала Росія, може закінчитись на Кавказі. Тобто Вірменія може замиритися з Туреччиною і з Азербайджаном. У Вірменії, що зараз заважає підписанню договору з Азербайджаном, мирного договору, заважає поки що те, що в Конституції, поки що визначено оце те, що ми називаємо Нагірний Карабах, в якості невід'ємної частини Вірменії. І Азербайджан вимагає, щоб це було скасовано, як і Туреччина. Пашинян був і зустрічався з Ердоганом, враховуючи, м'яко кажучи, напружені стосунки між Туреччиною та Вірменією, і вірменами взагалі, то це була достатньо цікава зустріч, і це говорить про те, що, в принципі, воно тут на одному боці. Стосовно Азербайджану, я вважаю, що це тільки привід конфлікту, який давно вже почався, і тут каталізатором стала якраз, як це не дивно, атака Ізраїля на Іран.